16 березня митниця в усій країні призупинить роботу на 2 години. Про це повідомили в Державній фіскальній службі області. З 12 до 14 проводитимуть технічні роботи на мережевому обладнанні єдиної автоматизованої системи ДФС України. На час робіт обладнання знеструмлять, тому система не працюватиме. Тож митне оформлення не здійснюватиметься. Усі, хто збирається перетинати кордон у цей час, попереджають про затримки з оформленням.